Для вінничан робочий день розпочався з транспортного колапсу. Цього разу причиною багатокілометрових заторів став не ремонт мосту, а блокування руху вінницькими активістами. Вони вийшли під стіни головної адмінбудівлі області. Частина мітингувальників рухались пішохідним переходом, тим самим фактично перекривши рух транспорту вулицею Соборною. У такий спосіб активісти вирішили мотивувати депутатів облради з'явитися на позачергову сесію. Лише 34 зареєстровано із потрібних 43. Це просто знущання над людьми. Якби вони прийшли на сесію і висловили свою незгоду із там певними тими вимогами, які ми їм надаємо, то інше питання. А вони просто проігнорували. Якщо наймають силові структури і розблоковують блокаду, які активісти блокують, значить, на Донбасі вугілля, мені теж не подобається. Чому? Бо не можна торгувати з агресором. Одна з протестувальниць одягла закривавлений одяг, протестуючи таким чином проти торгівлі на крові. В моєму перформансі це кров наших бійців. Мене не влаштовує, що люди загинули на Майдані, що людей положили в ДАПі, що люди загинули в Іловайській, і тепер, попри всі ці прикрості, ще й розігнали блокаду. Кілька десят активістів ходили пішохідним переходом, не пропускаючи ні приватного, ні громадського транспорту. За 15 хвилин блокування руху пощастило проїхати лише екскурсійному трамваю «Везунчик», у якому були діти. Вінничани ж по-різному реагували на таку акцію протесту. Аж за мосту йду пішки ось, тому що всі трамваї стоять. 50 трамваїв стоїть, навіть, чи тролейбусів. Ну, ми, наприклад, з Пилівської сільської ради, ми по роботі приїхали з землевпорядником. Ми підтримуємо постійно, а то ми підтримуємо, даємо всякі благодійні і внески, і продукти відправляємо туди. Це неправильно, тому що другі люди на роботу спішать, діти на навчання, хтось в лікарню. Але з громадської точки зору ми за. Вже традиція. Люди чимось не задоволені, чому б не вийшли, якщо це в межах немає насилля. Можна свої протести висловлювати іншим чином. Активісти розблокували дорогу, оскільки депутати пообіцяли зібратися о 14-й. Частина мітингувальників потрапила до сесійної зали, решта чекала на рішення на вулиці. По обіді Вінницька облрада теж не змогла розпочати засідання позачергової сесії, оскільки знову не було кворуму. Активісти пішли на принцип. Після рішення президента Вінницька обласна рада все ж не хоче прийняти те, що вже прийняв президент. Вони сьогодні не захотіли прийти на роботу. Ну, ми тут походимо, поки вони на роботу не прийдуть. Мітингувальники знову перекрили дорогу. Люди спішать, у кожного якісь свої справи. О, і я рахую, що нам не потрібно це було робити. Я думаю, вони розберуться, або раніше треба було над цим питанням думати, розбиратися. А перекривати не треба. Страдають люди як на тій стороні, так і на цій. Я думаю, не потрібно цього робити. Юлія Хоменко, Вадим Демець, ТНВ.